Віталій Попов та Данило Мельник оглядають будинки, пошкоджені російською ракетою 22 березня. Того дня патрульні поліцейські були першими, хто прибув на місце ворожого удару. Згадують, інформацію отримали в радіоефірі та виїхали на допомогу. Коли вже безпосередньо заїхали в дворову територію будинку, вже побачили цивільних осіб, які надавали допомогу один одному, та родичі деяких з них, які знаходилися біля будинку, а потерпілі знаходилися в приміщеннях, просили надати допомогу щодо евакуації осіб, які залишилися в будинку. На 4-му поверсі внаслідок обстрілу виникла пожежа, розповідає Віталій. Тож з пошкодженого під'їзду почали виводити людей. Потрібна ДСНС, 4-й етаж, полум'я дуже велике і розгорається. Хтось є там? Взяли бабусю похилого віку, її виводив один із сусідів. Спустили її вниз, де надавали першу домедичну допомогу до під'їзду будинку. І потім одна з жінок крикнула, що її чоловік випав, я так розумію, з 4-го поверху будинку. Чоловіка затисло бетонними конструкціями. Дістати його поліцейським допомагали 6 жителів сусідніх будинків. Даня, контроль верха. Є. Все, це нормально. Давай. Стоп. Вот эту давай еще. Давай. Еще. Ноги, достань ноги. Самі панелі, які впали на нього, вони були між собою ще щеплені, і підняти їх легко не вдалося. Було залучено ще цивільних. Через деякий час його було деблоковано і прийнято рішення відтягнути на більш безпечну відстань. Під час евакуації мешканців також в даному будинку був той факт, що газопостачання централізоване. Самі труби, вони були пошкоджені і був дуже сильний витік газу. Було прийнято рішення ще відтягнути далі, було також залучено цивільних осіб. І в цей момент було почуто ще прильоти, які були десь поблизу. Лягай! Після того було надано домедичну допомогу і передано лікарям швидкої медичної допомоги. Патрульні розповідають, тричі приїжджали на виклики після ракетних обстрілів житлових кварталів. Страху немає, є головна емоція – це допомогти людям. Зібралися максимально хладнокрові, прийняли рішення і працюємо, допомагаємо. Нагадаємо, 22 березня окупанти частково зруйнували 2 багатоповерхівки в Запоріжжі. 2 людей загинуло, 33 травмувалися, з них 3 дітей. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.